На дороге, как на горках, жители села Крещатик Черновицкой области вышли на протест. Единственная дорога, которая ведет в их село, вот уже несколько лет аварийная. Чтобы доехать домой, люди ежедневно рискуют остаться без машины, а то и вовсе покалечиться. Почему протестующих не слышат, наши журналисты узнавали. Американскими горками эту часть дороги называет Оксана Король. Она живет в селе Крещатик. Ежедневно женщине приходится буквально проходить целый квест, чтобы доехать до дома. Вот на раз еду с детьми, еды, ой, маму, помалу, помалу, мало. То ли что, ты губ зачепила, губ зачепила. Только в этом году Оксана дважды ремонтировала свою машину. Такая же история и у других автомобилистов. Если от Нового года власники автомашин розбили 4 рази піддон. Про що можна говорити? Людина йде пішки, вийти неможливо просто. Якщо яма в коліно, тим більше вверх, виїхати просто неможливо. Ця дорога єдина в селі. Місні жителі розказують, комунальної техніки здесь не видели уже много лет, а всі просьби зробити хоча б частичний ремонт остаються без відповіді. Нам приходили відмови про те, що в нас цього року навіть не включили в список доріг, які планувалися по ремонту. Ось документ, який про це затверджує, ніяких дій абсолютно жодних не було. Люди устали мовчати і вийшли на протест. Тут, як тут, районні чиновники. Ця дорога, вона контролюється, її ремонт, тому ми теж саме, як і ви, не байдужі до цього питання. Узнав о протесті, в Крещатик приїхали і жителі райцентру. Говорять, районні власті їх уже год точно так же водять за нас. Дорогі друзі, ми того року перекривали 2 рази дорогу заставу. Ці, я не кажу, хто вони, бездарі, ми нічого не роблять. Куча паперів, отак стали, нам обіцяли. Так було чи ні? Об'їзну дорогу мали зробити. Ви розмовляєте, ви говорите. Я говорю. Але тільки, будь ласка, ви нічого не зробили. Толерантні культурні форми. Я культурні формі. Будь ласка. Ви нічого не робите. Дорогу людям обіцяють зробити. Частично. Тимчасові заходи по забезпеченню належного проїзду будуть виконані, але починаючи з виготовлення проєктної документації і аж до втілення її в життя, це наступні кроки, які потребують не 10 мільйонів, а це більші цифри. Уже на следующей неделе эту дорогу покроют гравием. Его пообещали пожертвовать местные предприниматели. На асфальт пока коммунальщики не готовы расщедриться. Ольга Паламарюк, Игорь Рига, подробности телеканал Интер, Черновицкая область.